Цьогорічний бюджет конкурсу «Інно-Дніпро» – 500 000 гривень. Його розподілили між 10 переможцями. Головний приз – 100 тисяч гривень – отримав проект «Infusion Light». Це пристрій, який вимірює швидкість подачі препаратів крапельниць, а зафіксовані дані передає дистанційно через смартфон. Прилад створила молода команда розробників з Кременчуга. Кожен із них свого часу працював у медицині. Кажуть, потребу в такому девайсі відчули особисто. В наших условиях роботи у медсестрі задач просто при тому, що треба і то, і то, і це, а ми стараємося оптимізувати цей процес. Тобто, щоб медсестра могла ділити увагу якому-небудь другому срочному пацієнту і паралельно наблюдати за остальними. Тобто, щоб нічого нігде не закінчилось, не було ніяких збоїв і нештатних ситуацій. Чесно, емоції дуже положительні. Ну, це те, чого нам не вистачає, і взагалі, це дозволить нам реалізувати те, що ми хочемо реалізувати. Грошову винагороду в розмірі 85 тисяч гривень отримав пан Микола за друге місце в конкурсі. Його проєкт стосується покращення харчової цінності зерна озимної пшениці. Над ним вчений працював більше 2 років. По-перше, це потрібно тим, хто споживає, тобто всім людям. По-друге, це пов'язано з тим, що краще все-таки споживати більш повноцінні продукти. Наймолодшому учаснику конкурсу 14. Його проєкт зарядного пристрою «Пульсар» посів 4-те місце і отримав 35 тисяч гривень. Електронікою Макар зацікавився 1,5 роки тому. Свою винагороду школяр планує використати на обладнання майстерні та купівлю 3D-принтера. Це устройство, надіваючеся на ногу. Тобто там є в районі колінного суставу шарнір, який приводить в дійство електромагнітний генератор, від якого вже і виходить власна енергія. Конкурс проводили публічно, а переможців визначала наукова спільнота міста. Зокрема, представники всіх вишів Дніпра та координатори змагання стартапів. При виборі кращих експертна комісія оцінювала інноваційність винаходів та можливість реалізації на теренах міста. На фінальних засіданнях експертної комісії фіналісти захищали свої проекти з презентаціями, і за результатами захисту були визначені переможці. Ми раді мати таку можливість проводити такий конкурс і стимулювати здійснення винахідницької та наукової діяльності у нашому місті. Ваші досягнення визнаються, ваші досягнення є важливі для міста і для нашої країни. Дякуємо вам всім. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.